50 нагород військовим за мужність посмертно отримали їхні родини з Тернопільщини. У Копичанецькому волонтерському штабі збирають допомогу переселенцям та військовим, облаштували громадську пральню та коворкінг-центр. Залозецькі ковалі за півтора року виготовили майже 16 тисяч скоб для укріплення бліндажів українських бійців. В обласному драматичному театрі вручають державні нагороди за мужність посмертно родинам загиблих у російсько-українській війні. Отримати відзнаку чоловіка прийшла Мар'яна Дудар з 4-місячним сином. Жінка розповідає, її чоловік загинув на Донеччині в липні минулого року. Каже, сина назвала на честь чоловіка. Очі голубі, татові, так назвали в честь тата. Нагороду також отримала дружина загиблого бійця Назара Мялик-Гулеєва Галина Шупер. Війна забирає в нас саме дорожче. Чоловік мій воював з 14-го року і, на жаль, в червні 2022 року при артобстрілі загинув. Нагорода, звичайно, добре, але краще б, звичайно, чоловік був живий і мав би отримати цю нагороду за життя. Наша визвольна боротьба, вона повинна закінчитися нашою перемогою. У мене чоловік був дуже сильним патріотом, він поет, він писав вірші, в нього є книга, яку він випустив. І в нього була найбільша мета і взагалі мрія, щоб Україна була незалежна правова держава. З Чортківської громади отримати нагороду чоловіка Володимира Чміля приїхали його рідні. Дружина бійця Тетяна Сусла розповіла, її чоловік загинув у Часовому Яру. Нагорода – це є пам'ятка. І завжди от дитина каже, вже третя наша нагорода, третя нагорода чоловіка. Ми собі плануємо в подальшому зробити вдома, в кімнаті, куточок, де будуть, так як пам'ятні знаки, прапор, одна нагорода почесного громадянина міста, друга, третя нагорода за мужність третього ступеня. От таким чином ми живемо. Ми живемо подальше, виконуючи всі мрії чоловіка. Разом з сином Ярославом нагороду отримує Мар'яна Онищук. Її 28-річний чоловік загинув у липні минулого року на Донеччині. Для мене він герой. Це нагорода нічого порівняно з тим, яким він є для мене. Ця нагорода нічого не значить. Вона не вартує. Не вартує того життя, не вартує. Ніякі нагороди не повернуть рідної людини. Сьогодні державні відзнаки отримали 50 сімей загиблих у російсько-українській війні бійців з Тернопільщини, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Морі гігієна. На родини те, що ми видаємо, десь пару разів на місяць намагаємось зібрати людям допомогу, щоб їм було трошки легше. Дякую. Олена Ткаченко переїхала у Копичинці із Запоріжжя у травні минулого року. З вересня вона волонтерить у гуманітарному штабі. Мої обов'язки входить спілкування з людьми. Тобто підтримка, емоційна підтримка, там якась гуманітарна підтримка. Все, що ми можемо чим допомогти. Чи навіть перенаправлення у дівчат по адвокації. У нас були випадки, коли люди приїжджали без документів зовсім. Там діти без документів. Тобто була допомога в тому, щоб зробити ці документи, якусь там посвідчення, довідку дитині. Харків'янин Віталій Холодов має інвалідність. Із жовтня волонтерить у громадській пральні. Розповідає, її у Копичинецькому штабі обладнали іноземні волонтери. Випрати та висушити одяг тут можна безкоштовно. За цей час послугами пральні скористалися більше 360 разів, каже Віталій Холодов. Наразі маємо 6 машинок, 3 сушарки і 3 пральних машинки. Що ще? Сам процес як відбувається? Попередньо люди дзвонять і питаються: Віталій, чи маєте ви змогу сьогодні попрати? Дехто хоче просто попрати, дехто хоче і попрати, і посушити. Від лютого у штабі також працює громадський коворкінг-центр. Раніше тут був склад. У приміщенні зробили капітальний ремонт, каже керівник штабу Арсен Келічавий. Одночасно тут може працювати 20 людей. Коли в нас виявилась потреба в створенні якогось такого простору, де можна і працювати, і заходи проводити, ми почали шукати ресурси з різних джерел. І так і сталося. Бо, наприклад, там оці меблі, це там нам привезли друзі з Голландії. Ті меблі, це наше блоковане підприємство зробило.
Ремонт покрила там польська організація, наприклад. Комп'ютери дали бельгійці. І ну там проектор нам закупив наш друг з Грузії. Простір безкоштовний та відкритий як для переселенців, так і для місцевих. Юлія Хабік з Тернополя переїхала у Копичинці до бабусі і зараз живе тут. Я приходжу сюди деколи на коворкінг, щоб в спокої попрацювати. Ось тому, що деколи у мене немає можливості попрацювати нормально вдома, оскільки в мене досить багато роботи, мені доводиться працювати багато на комп'ютері, тут завжди є світло, тут тепло, тут можна працювати. Волонтерський штаб у Копичинцях працює з перших днів війни, каже Арсен Калічавий. За його словами, збирають харчі, ліки, засоби гігієни. У штабі постійно працюють 8 волонтерів. Більшість з них – переселенці, розповідає Арсен Калічавий. Ми вважаємо, що це теж такий елемент соціалізації, коли вони можуть долучатися до ініціатив, допомагати людям. Хотіли би це приміщення перетворити в громадський центр, де для місцевих і для внутрішньопереміщених осіб буде комфортно перебувати, розвиватися. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Залозецькі ковалі у місцевій пожежній частині щодня кують приблизно 500 скоб для укріплення бліндажів українських бійців. У бригаді Залозецької кузні – жителі громади, які хочуть бути корисними військовим, розповідає пенсіонер Мирослав Базан. Клепаємо, що можемо, то тим допомагаємо. Дай Боже, щоб допомогла наша робота їм, їхні. Війна, на війні, якби не було, мусимо допомогти. Загалом від початку грудня минулого року виготовили майже 16 тисяч скоб, розповідає волонтерка, а тепер військовослужбовиця, яка заснувала цей рух, Наталя Васильєв. Взимку, коли всі зігрівали наших військовослужбовців, одного майстра, який робив буржуйки для захисників, ми спитали, чим ми можемо бути корисні. І він сказав, потрібно скоби. Спочатку це нам здалося дрібницею, але з кожним місяцем ми побачили, яка це вагома частка. І дякую всім, хто зараз працює в Залозецькій кузні і в ній від початку. Дякую всім, хто долучався фінансово. Сировиною ковалів забезпечують волонтери. Щодня на виготовлення скоб використовують приблизно 200 метрів арматури. Відтак кожен день витрачають на метал та газ приблизно 4,5 тисяч гривень. Це гроші волонтерів та благодійників. Ще раз прогрій. І тоді нанось. Тоді пісочок, але, мабуть, замало нанесло. Так. Але треба скоренько, бо пісочок як скоренько нагрівається, так скоренько він вистигає. Майстер Андрій Пушкар показує 9-річній Сніжані з Харкова, як розфарбовувати писанку. Каже, розпочинати потрібно з ескізу. Є різні традиції в різних частинах України. Люди пишуть яєчка такою технікою, класичним писочком. Прийшла на майстер-клас Світлана Комар з Харківщини. Жінка у Тернополі майже від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, у рідному селищі Старий Салтів щороку розфарбовувала писанки перед Великоднем. Розписати писачком писанку я мріяла дуже давно, але якось все не виходило. А так, зазвичай, вдома ми фарбували весь час. І коли діти мої були малі, то прикладали листочки в цибулиння, клали, зав'язували. Потім робили так, як мармурові, тут всякі різні такі, ну, по-різному розфарбовували. Наталія Тітаренко з 8 прийомними дітьми до Тернополя приїхала місяць тому. Розповідає, їхнє селище Великий Бурлук на Харківщині українські військові звільнили. Проте окупанти почали його обстрілювати, відтак перебувати там небезпечно. Жінка каже, на такому майстер-класі діти вперше. Зустріли нас гарно, пригласили ось нас на це свято. Ми дуже задоволені. Відносяться гарно, як ми наче тут прожили дуже вже багато років. Ну, а додому все одно ж зрозумієте, що домівка є домівка, ну поки ще туди дуже страшно їхати. Серед учасників майстер-класу – переселенці з південно-східних областей, родини загиблих українських захисників, каже організаторка Христина Білінська. Зареєструвалися на захід 53 особи внутрішньо переміщених, котрі приїхали до нас. Ми також запрошували до участі сім'ї наших героїв, які загинули. Це такий дуже особливий для нас час. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Фігурка жіноча. Це ікла. Ікла кабана. Поступово йшло замулення цієї частини. Видно, що є наносний ґрунт верхній. Чорний зем. Але вона була покладена в таку нішу. Білу глину видно в той час. Повністю збережена.
Це кадри з археологічної експедиції в печері Вертеба, на яких директор Борщівського обласного краєзнавчого музею археолог Михайло Сухацький у віддаленій ділянці печери розчищає щойно знайдені артефакти. Каже, зараз знахідки консервують, згодом будуть їх детальніше досліджувати. В одному місці виявлена велика амфора або так званий зерновик, в якій зберігалося припаси їди або води в печері давніми поселенцями понад 5000 років. Розміри вражаючі, великі. А в іншому місці під скелою здавалося, що там вже проведені дослідження і культурний шар порушений, але тим не менше невеличка ніша, яку тільки рука влазила, ми розчистили її і побачили, що там покладено досить щільно фігурки теракотові, тобто з випаленої глини, фігурки жіночі, 5 штук. А на фігурках були ікли дорослого кабана, каже Михайло Сухацький. Розповідає, це міг бути ритуальний обряд давніх землеробів трипільської культури, які спеціально заховали фігурки у віддаленій ділянці печери. Ми бачимо по типології саме теракотових виробів, що це є трипільська культура. Дослідження в печері працівники музею проводять щороку, розповів Михайло Сухацький. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. За перші 3 місяці цього року 6 спортсменів з Тернопільщини вибороли призові місця на міжнародних змаганнях. Сьогодні їх та їхніх тренерів відзначили преміями та подяками обласної військової адміністрації. Цього року була змога виділити кошти для того, аби ми могли надавати премії спортсменам, переможцям, призерам міжнародних змагань, а також їхнім тренерам. Це свого роду такий додатковий стимул. Ми розуміємо, що наші слова, типу так тримати молодець, не дуже вплинуть на їхній результат, але увага до їхніх здобутків, до того, що вони роблять на міжнародній арені, вона, ми вважаємо, суперважлива. Серед нагороджених один з кращих лижників світу – паралімпієць Тарас Радь. Розповідає, в березні на фінальному етапі Кубку світу з лижних перегонів та біатлону в Америці виборов 5 медалей, з яких 3 золоті. Весь біатлон забрав. Три гонки. Я люблю біатлон, люблю стрільбу. То і так виходить. Коли ми їхали туди, ми знали, що ми їдемо на висоту. А на висоті завжди важко боротися, так як ми тренувалися на 800 метрів, а там 1800. Різниця колосальна. Я думав, буде важко. А потім, буквально через 2 дні, я відчув сили, появилися моментально. І я бігав, і я не втомлювався так, як інші спортсмени. Також у загальному заліку сезону 2022-2023 року за сумою всіх набраних балів Тарас Радь отримав кубок за перше місце в біатлоні. Тарас каже, це вже 2-й кубок у його кар'єрі. Друга гонка, я ще так більш-менш сумнівався, коли виходив на старт. А коли вже взяв золото, то я вже 100% знову перший. Але мені треба було вийти ще на останню гонку, любим з'їхати, але я з'їхав першим. Тренер Тараса Радя Віктор Федорчак каже, пишається здобутками спортсмена. Він став лауреатом Кубка світу, це один із найвищих таких. Тобто, найсильніший спортсмен у світі. Це приємно. Згідно тих виступів, які я бачив, і вже після чемпіонату світу, я зрозумів, що таки Тарас кубок мусить забрати. Також серед нагороджених Юліана Туницька, яка виборола золото на чемпіонаті світу з санного спорту серед юніорів. Антон Дудченко, який виграв срібло на чемпіонаті Європи з біатлону. Едуард Стрільчук, який виборов бронзову медаль на чемпіонаті Європи з греко-римської боротьби. Віталій Манзен також бронзу отримав на чемпіонаті Європи з біатлону серед юніорів. Та наймолодший серед призерів з Тернопільщини Вадим Биць, який виборов бронзу на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу. Двоє ж сьогодні стали, отримали посвідчення і нагородні знаки майстра спорту України з санного спорту. І двоє стали майстрами спорту України міжнародного класу. І це спортсмени, які показують, що навіть в далекому Кременці, будьмо реалістами, на найкращій трасі можна змагатися, тренуватися і показувати результати. Приклад Юліани, коли вона стала єдиною і поки що першою чемпіонкою світу серед юніорів санного спорту. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.